А це реально спогади молодості. У всіх перукарнях були от такі от сушки, бачите, що ти засовуєш голову і сидиш отак от сушиш. Дивіться, совокупний номер 26. Краса і мода. Сьогодні в ефірі з вами Совок Довбаний. В складі я Наталія Зубар, Ганя Чуркіна, Віктор Гарбар, Ігор Дубровський з Харкова і Оксана Яцюк з Вінниці. Я не скажу вам про всю Вінницю, але сьогодні я хочу почати свою розмову з Марією Козиревич. Ось у мене є така вирізка. Я її знайшла традиційно на горищі, як завжди, на горищі купалась і знайшла. Знаєте, в СССР не було таких шпалер чи якихось картин, тому дуже часто в сільських будинках вирізали різні вирізки і їх чіпляли на стіна. Ось ця Марія Козиревич, і називається «Марія Козиревич і міс Доріт». Це стаття 47-го року. І це якраз до теми нашої про красу і моду. Коли ми говоримо про 47-й рік, то для сучасних людей це в першу чергу великий голод, який був після Другої світової і під час якого загинуло багато людей. І що ж пише місцева газета, ця пані Марія, вона була з Вінницької області, з села, і чому вона раптом пише про цю Марію? Починається воно з того, що журналіст прочитав, що якась там міс Доріт в Сполучених Штатах стала визнана красунею. І їй листи написали 1487 чоловіків, які нею зацікавились. І ось цей журналіст вирішив теж міс Доріт написати. І вона йому відповідає, що яка мета мого життя? Любов, гарно вийти заміж. А що потрібно для того, ну якби, щоб гарно вийти заміж, чи щоб знайти любов? І от міс Доріт пише, що краса – це джерело любові. 47-й рік, СССР, хвилиночку. І в цій великій статті, вона така, дивіться, з двох частинок розкладається. Журналіст доводить радянським громадянам і громадянкам, що краса – це не головне. Головне – праця на благо вітчизни. І тому прекрасна жінка з якогось українського села Марія Козиревич, вона більш гарніша, ніж міс Доріт. Тому що Марії Козиревич написали 10 тисяч листів з СССР, з усього світу, з Європи, звільненої від фашизму. І всюди вони захоплювались тим, як Марія Козиревич збирає надрекордні врожаї цукрових буряків у своїй ланці. А що ж вона робить, щоб зібрати ці врожаї? А нема хімічних заводів, фашисти зруйнували. То Марія Козиревич там збирає всякі добрива, збирає, значить, це все вивозить на поля, обробляє, бур'яни вириває. І все це робиться сапою, сапу я вам показувала минулого разу, і все це робить молода жінка Марія Козиревич, і журналіст нас переконує, нас і всіх читачів, що ось де справжня краса. Не в цієї американки, яка там дбає про догляд, а ось цієї Марії, яка денно і ношно дбає про ланку. І я би погодилась, я в принципі згодна, що людина, яка працює і своєю працею збагачує світ, реалізовує себе, це дуже добре, це гармонійно, це прекрасно. Але тут виникає питання, що для такої гармонійної, прекрасної людини, якою без сумніву була Марія Козиревич, яка тяжко працювала, бо день на ланці починався в 4 години ранку в селі, для неї хоча б мило, для неї хоча б шампунь, для неї хоча б пральний порошок, щоб вона в золі оце все не прала. Розумієте, золою вона прала оці свої сорочки, в яких потім іти у ланку. І от цього всього в Совку було завжди обмаль. Всю дорогу, починаючи перед Другою світовою, після Другої світової війни, в 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, завжди чомусь мило, шампуні, пральні засоби, вони були дефіцитом. Я мовчу вже про пральні машинки. Пральні машинки – це щось було таке супер-супер. І ось Наталка нам показує такий ще журнал
журнал «Крістіянка», який в мене є теж в руках, це журнал за 53-й рік. Це журнал, який мав би радянським жінкам розказати щось про їхнє жіноче життя. Ну, цей журнал насправді розказує їм, що головне – це Ленін і Сталін. І перша вступна стаття, що Сталін нас вдохновляє. Але тут є прекрасне фото, яке показує, як трудяться оці жінки, ніби Марія Козиревич, яким казали, що «О, куди вони? Вони ж лучші, ніж та американка, яка про себе, про красу дбає. Вони дбають про роботу». І там є фото, коли ці жінки під час жнив. І ці жінки, 53-й рік, хвилиночку, десь там в Америках бродять трактори, десь там в Америках механізовано, і в жінки є пральна машинка. А радянські жінки в 53-му році, радянські селянки, у фото зображені, що вони з граблями на току, бачите, з граблями щось там горнуть ці жінки в хустинках. І я звертаю вашу увагу, що це не фото з якогось голосу Америки. Це головний радянський пропагандистський журнал друкує. Тобто це ще красота, там десь збоку якась механізація, а біля цього була жінка з граблями. І як же ж цій жінці з граблями після такого важкого дня хоч трошки зберегти своє здоров'я? І як їй про себе подбати? Ну, що я можу сказати? Про 50-ті роки я, наприклад, не знаю. Я там не була, я знаю з розповідей своєї мами, що якісь такі засоби, як там мило чи шампунь, це була дивина. Потім, пізніше, вони появилися. Я застала вже 70-ті, я застала той час, коли можна було купити шампунь, коли можна було купити якесь там мило і можна було ним помитись, але все одно були в ході різні такі, знаєте, міфи, що давайте будемо мити волосся жовтком. От будемо мити волосся жовтком. Або давайте зробимо щось таке саморобне і будемо мастити його на своє обличчя. Отих всіх кремів, які ми зараз бачимо в магазинах, коли ми заходимо в інтернет, магазин, Боже, скільки цих кремів, скільки цих мил, скільки цих пральних порошків. В СССР такого не було. Якщо ти купиш мило, Боже, борони, трошки краще, це вже було хорошо. А якщо в тебе, наприклад, виникне така проблема, а в школах таке бувало часто, якщо заведуться гроші, то було дуже плохо. І щоб вивести це, вже навіть не мило шукали, таких засобів аптечних не було, а посипали діткам голову дустом і зав'язували потім хусточкою, і цей дуст, значить, ці гроші знищував, а про те, яка була шкода для здоров'я, я мовчу. У мене на стіні, ви бачите, тут дуже багато різних портретів радянських жінок. Це оці журнали, які читали радянські жінки, які вони виписували, купували і потім чіпляли ці портрети. Якщо ми ці журнали погортаємо, то сучасні жінки будуть дуже здивовані. Тому що в цих журналах фактично була десь одна сторіночка, де писали щось про моду чи про догляд. Ці журнали були повністю суспільно-політичні. Вони писали про партію, про труд на благо партії, якісь літературні твори друкували. А зазвичай в цих журналах була така вкладочка, от у мене є ця вкладочка. І на цій вкладочці, от у мене вона є, викройка була якась, одна викройка, це радянський варіант бурди, одна викройка в журналі «Радянська жінка». І було щось таке написано, наприклад, чи можна вберегти дитину від травм, а квіти на весілля – традиція і символ, обов'язково візерунок вишивки. Це те, що українським жінкам дозволяли, знаєте, що влада залишила українській жінці в СССР. Вона в неї забрала фактично все. Родинне майно, яке було там колись, можливість повної самореалізації, мило в неї було проблема і шампунь. Тобто я вважаю, що радянська влада жінку обнулила і дала їй в руки сапу, особливо сільській жінці, що на тобі жінку сапу і шуруй з тією сапою. А що взамін можна було у цій радянській жінці для саме українських жінок друкували візерунки для вишивання. Оце жінки в кінці вишивайте, прочитали радянську жінку, намахалися сапою,
і вишивайте. Ну і щоб вам було трошки веселіше, я вам з вами поділюсь одним рецептиком. Колеги, може, мене потім ще додадуть. Оце такий чудовий рецептик, що в 75-му році радили радянським жінкам для обличчя, які засоби використовувати. От у мене книжечка. Книжечка це називається «Женщина мадрісується». І тут написано, є такий захід. Значить, столову ложку із мельченої крапиви смішать со столовою ложкою тертого хрена і заліть стаканом натурального виноградного вина. Через дві неділі, когда настоїться, процедіть раствор і протирать лицо дважды в сутки. Оце вам Ланком, оце вам крем і оце все інше. Якщо ця шкіра виживе після тої протирки двічі в сутки, от, ну, я не знаю, який вона матиме вигляд, але це те, що рекомендували тим же жінкам, які типу Марії Козаревець цілий день працюють, вони в кінці ще мали натерти щось на терточці, збовтати в якійсь там баночці і потім протирати двічі. Я особисто терла, протирала і щось робила, абсолютно здуро, тому що, наприклад, було модно регулярно то огірком натиратися, то полуницею, наприклад, але проблема в тому, що шкіра то у всіх різна, а у кого жирна, у кого ж суха, про що в Савку не знали. І волосся у всіх було однаково, і шкіра була у всіх однакова. І було мило Махарані, яке пахне дохлими слонами. Ігор, будь ласка, потім відь. Ну, я зайвий раз, я просто дивуюся от цьому музею, який є Оксана. Оксана, я хочу до тебе додому. І покопирсатися на горищі. Там після цікавих... карантину, будь ласка, всіх запрошую. Да, там є готовий музей. От те, що зараз Оксана розповідала про Марію Козаревич, мене наштовхнуло на такі спогади цікаві. Ну, да, це було. Жінки намагались бути красивими, доглядати за собою, за родиною і так далі. І всупереч тим можливостям, які були в Союзі, я ж згадав, як реагувала така прогресивна радянська общественность на оці прагнення. З одного боку, от цікаво було, що були якісь журнали такі вторинні, там були, ми раніше про їжу казали, там були якісь книжки з рецептами, все ж це не вигадка Радянського Союзу була. Тобто щось таке давали, іноді такі кострубаті рецепти, але це було. А з іншого боку, от мої спогади дитинства, от пригнічувалось оце прагнення бути доглядним чомусь. Я пам'ятаю, в мене в родині дуже непогано шила тьотя моя. Ну, тому що не було що нормально одягнути, молода жінка красива, вона мала бути в нормі, як вона вважала. Вона собі, родині шила, там, подругам і так далі. Не за гроші, просто шила. І от один з спогадів дитинства такий був, що якась тьотя до неї причепилася і почала її запитувати, звідки та бере такий класний одяг. Ну, тьотя Фая моя, вона розповідає, я роблю це сама. Я вам не вірю, вам хтось привозить. Бо людям радянським, оце приблизно буквально така фраза, радянським людям не личить закордонний одяг. А ще не личить радянським людям ота всяка косметика. Бо жінка має працювати. Це перекликається з тим, що Оксана сказала. Але ця історія була в 47-му році, а то приблизно було в 77-му році. А ще, ну і от такі спогади були, що пам'ятаєте, колись ми говорили, що така подвійна свідомість, да, радянських людей, з одного боку нам щось там дають і якимось чином підштовхують до нормального життя, умовно кажучи, а з іншого боку кажуть, що це нормально, що ознаки нормального життя – це щось таке чужде нам, зарубіжне, нав'язане. А от радянська людина має важко працювати, і якщо використовує якісь засоби гігієни, то краще те, що зроблено власноруч. От приблизно так. І я так для себе якось провів таку паралель. 47-й, ну, звісно, то і 50-й, 67-му, от 77-й приблизно розмова з тьотєю, 87-й – це вже перебудова. І
І це вже було, здається, після, ну, відомої багатьом людям, які пам'ятають ті часи, демонстрації радянської нижньої білизни в Кремлі, здається, там було, що показало, що яка вона була жахлива насправді. І от 87-й рік, або 88-й вже, я пам'ятаю, що таку дискусію на роботі, я там вже працював, чи була правильна ця демонстрація, а от чи не засунули нам такі от чужні нам зразки поведінки. І я пам'ятаю, якась дуже серйозна, щира жінка, до речі, молода жінка, вона казала, що наша країна, скоріш за все, розвалиться через те, що людей відучають працювати, а їх свідомість, їх увагу переключають на якусь дурню, шмотки і засоби отої гігієни, які вигадали нам. Це, до речі, мені щось дуже нагадує те, що зараз відбувається стосовно там чіпування, да? Приблизно такі ж інтонації. І от дуже цікава річ така. От щось таке було у нас погано, але краще, щоб було погано, але не так, як в них. І тому... Да, Вітя, будь ласка. Я вам просто скажу дитячий спогад. Оксана розказувала, як там правильно волосся мити. Так от, перший совєтський шампунь, який я пам'ятаю, був саме яєчний шампунь. Самий яєчний шампунь. Він був в таких коробочках пластикових, їх треба було обрізати і потім, значить, видавити собі на голову. Но оскільки в тій коробочці пластиковій було грамів чи 3, чи 5, ну, в общем, на нормальну шевелюру не вистачало, то була така практика. Спочатку береш мило. Ну, там, хазяйняче, чи там туалетне якесь. Ретельно миєш голову, змиваєш, а потім намащуєш це діло шампунем, чекаєш кілька хвилин, змиваєш. І у тебе виходить офігенна шевелюра. Це перше. Про мило. Всі, мабуть, знають Віктора Суворова, який написав там «Акваріум», «Лідокол» і так далі. Так от, у нього є прекрасна книжка, дуже смішна, називається «Золотий ешелон». Це про те, як була така оборудка, мило в Совєтський Союз завести. Я вам просто щиро раджу, на Ютубі вона є, прослухайте. Мовою, на жаль, оригіналу, ну перекладати там нічого. Це як «Золоте теля» приблизно. От таке. Дякую. Я про мило згадала, що мій тато розповідав, що він сам варив мило. Ну, я взагалі з сім'ї інженерів, хіміків там і так далі. Так от, коли під час війни, одразу після війни, Другої світової, взагалі не було ніякого мила в продажу. Варили мило, із чого Бог послав. І ці практики, чим милися інші люди, взагалі не ясно. Тобто мило коштувало дістати хоч якийсь шматок мила от в ті часи окупації, після окупації, там початок 50-х років, це було дуже складно. Тому мило заощаджували. Я пам'ятаю, в шуфлядах знайомих, старших, лежали шматки мила якогось, загорнутого про всяк випадок. От я бачу, Ганя тут киває. Да, хто тут, що хто? Я хочу додати, це називалося обмилки. Ні, не обмилки. Обмилки – це були шматки чогось, а це цілі. А, цілі, так. Да, да. А обмилки, навіщо їх збирали? Значить, їх збирали приблизно от таку от пачечку. Да? Вони маленькі були, от такі. Да? І от в пачечку їх збирали, потім клали в воду, а потім ретельно здавлювали. Вони були різні по кольору, по запаху і так далі. Ну от коли ти їх здавиш, воно полежить, потім знову це можна використовувати як мило. Ну, я все-таки в родині хіміки виросла і потім варила, їх можна і зварити разом. Мила, Ганя хотіла щось сказати, а потім Оксана. Ой, ну стільки, я спочатку хотіла розповісти одну історію, але прослухала вас і стільки спогадів взагалі винирнуло десь із підсвідомості. Ну, по-перше,
нібито є така думка, що наша ось сьогоденна тяга до дорогих брендів, до дорогих автівок, навіть якщо ми їх не можемо собі дозволити матеріально, це все виринає із Савка. Це все наслідки Савка. Тобто дуже дорогий бренд телефону, навіть якщо ти там сидиш на хлібі і воді, це ті самі наслідки Савка і дуже дорога косметика. Я згадала, що, по-перше, в школі, і в родині так, було таке виховання, що думати про красу, то соромно взагалі-то. І в школі це казали, і я дивилась завжди, соромилась якось своїх думок про якусь там красу в Радянському Союзі. Я дивилась у мене був приклад сестри, коли вона там і навчалася, все, і була відмінницею, і не думала особливо про красу. А я там якось, коли якісь думки були, можливо, і у сестри виникали такі думки. Виникали, напевно, такі думки, але вони були придушені, тому що не можна було думати про красу. Треба думати про інше. Це по-перше. По-друге, щодо мила і запахів, їх було настільки мало, що коли в найближчій галантереї з'являлось якесь мило з новим запахом, раптом про це всі знали, і школярі прямо зі школи бігли купити, щоб, не дай Боже, воно не зникло звідти. І я пам'ятаю, я могла назвати всі ці марки, всі ці запахи, могла б перерахувати. Зараз я вже не можу сказати, скільки чого існує у нас в магазинах. Я, наприклад, досі пам'ятаю запах мила Суничного. А Махарані то взагалі. В мене дідусь чомусь любив користуватись Махарані. Я теж пам'ятаю його запах. І це був дуже неприємний і дуже незвичний навіть для радянської людини запах. А мама моя, коли ми з нею в розмові згадували про ті часи і про красу, по-перше, було не так багато парикмахерських. І парикмахерські – це був такий поток, як промисловість. Тебе посадили, з тобою зробили якісь маніпуляції, і все. Коротше, особливо зачісок не було, мода була у всіх однакова. Якщо ти вибивався з моди, ти себе відчував вже білим птахом на прикладі інших. І соромили. Більш того, соромили, що ти не такий, як інші. Це по-перше. І мама згадує історію, коли з'явилось, їй зараз 81 рік, а десь приблизно, коли їй було 30 років, була мода на стрілки. І всі підводили ті стрілки. І вона казала, що вона вже без тих стрілок, вона відчувала себе як гола. Якщо вона раптом забуде підвести ті стрілки, вийти на вулицю, гола вийшла. І олівець, було складно купити для цих стрілок. В звичайній галантереї купували десь на базарі у якихось циган чи не циган. І одного разу мама поїхала у відрядження і забула олівець. Це був такий стрес, що де ж вона у Москві купить цей олівець? Вона пішла в ЦУМ і облазила на цій червоній площі цей весь ЦУМ і не знайшла в жодному відділі цей олівець. І коли вона вже зайшла в дамську вбиральню, там стояла жінка, вона так відчиняла пальто, і в неї під пальто там вибір цих олівців. Невеличкий, звичайно, вибір, але, можна купити було. І вона була так рада і так щаслива, що вона той нарешті олівець знайшла.
А то був олівець, Ганю, бо я знаю, що моя мама колись так у вбиральні купила тіні, а то була товчена крейда. Ні, то був саме олівець. Звичайно, він не був такої якості, як зараз роблять. Звичайно, там його... олівці ще було потрібно слюнявити, щоб вони лягали на очі. Обов'язково уявляєте, як жінки сиділи і слюнявили ті олівці. Ну, це як моя дитина каже треш. І зараз, коли я поєдную, ну, порівнюю ці часи з сучасними часами, я відчуваю, от я хочу жити тут і зараз. Бо тут і зараз це свобода, воля, право вибору, що тобі носити. Я можу, бачите, я вийшла зовсім без жодної косметики, краплі косметики. Я можу вийти так. Раніше це не дозволялось, раніше це засуджувалось. Я можу не фарбувати волосся, я можу фарбувати волосся, я можу вдягати короткі спідниці, я можу вдягати довгі спідниці. Це не буде вже так засуджене і засоромлене і незвичайне, як в радянські часи. А головне, це твій вибір, це ти особистість, це ти відчуваєш себе в цьому. Якщо ти відчуваєш в цьому себе комфортно, то це твоє право і твій вибір. Ганю, в мене стільки спогадів з того, що ти як оце засуджувались, ти кажеш, засуджувались без косметики, а я згадала, засуджувались коли з косметикою. Коли з косметикою теж засуджувались. І в мене був навіть, я обіцяла своїм родичам в дитинстві, що я ніколи не буду користуватись косметикою. Бо я пам'ятаю, як дітьми ми все обговорювали, і мій старший на 2 роки родич сказав, що це неправильні жінки, які користуються косметикою. І я йому сказала, що я обіцяю, що я не буду користуватися косметикою. І з тим я дуже довго протрималась. Це в СССР було просто, бо косметики не було. І коли я зараз порівняла навіть у школі, так, от моя мама згадує, що, наприклад, був час у школі, коли вважали, що всі дівчата повинні бути з косичками. Хоча у деяких дівчат були косички зовсім скудні, і вони їх заплітали і виглядали дуже непривабливо. Але вони повинні були вдягатись і мати зачіску таку, як потрібно було, от, як їм вказали. У нас ж... Ой, про зачіски я можу говорити дуже багато, але у нас Оксана з реквізитом і хоче щось показати нам. Давайте глянемо. Ну, я не стільки показати, я стільки ще позгадувати. У мене купа тут. У мене тут є така прекрасна краса і мода. Це журнал, який видавався в Києві, в Україні. І тут, значить, є, якою була ця краса і мода. Я перед тим Наталці його скинула. Тут навіть є такі статті. Чи існує радянська мода? Ну, звісно, існує. Якщо люди загарбали 1/6 частину земної кулі, то та мода існує. Але я прошу, Наталочку, покажи ту жінку в шапці. Ту жінку в шапці. Я коли оце дивилася, мені завжди здавалося, що це якась така мода. Ну, це як сучасне, можна навіть сказати, да? Але ось ця жінка в шапці. От ви бачите, от мені здається, що це було саме такою найбільш популярною модою в 70-х, 80-х. Оце такі пальта, а тут у жінки костюм, на неї натягали якусь норку і шапка, розумієте? От чому, коли подивитись на фотографії, дуже часто молоді студентки якісь жінки, і вони на цих фотографіях сидять в аудиторіях в шапках, розумієте? І виникає питання, чого ці жінки сидять у шапках? Тому що цей журнал сказав, ну, на хвилиночку, це не радянська жінка, яка була в кожній хаті буквально, на кінці це був 3 мільйони на Україну наклад. А чому вони сидять у цих шапках? По-перше, волосся, вибачте, таке, що якщо знімеш шапку, то на фотографії буде дуже некрасиво. По-друге, шапка –
Це красиво, це ознака, що ти, жінко, дійшла якогось рівня і можеш купити собі теплу шапку. І через те ця шапка була ще й дорогоцінність. Здавати цю шапку в гардероб – це було трохи небезпечно. Залишити її десь – це було небезпечно, бо якщо в тебе цю вкрадуть шапку, ну, її потім продадуть, а ти ж, значить, цю шапку не скоро надбаєш. Будеш ходити в якійсь хустинці, як оця Марія Козиревич. Так, крали шапки, і один відомий український експолітик навіть в цьому, кажуть, був замішаний, що крали ці шапки. Люди могли йти по вулиці ввечері, і якісь там, значить, бандити могли з них зняти цю дорогу шапку. Це було дуже таке, знаєте, багато збирали на це гроші, щоб купити цю шапку. Цю шапку носили дуже довго, і дуже довго носили це пальто. І була ще така традиція в СРСРі, це пальто то перелицьовували. Це значить, що людина накопичила собі грошей, купила вона собі це пальто, по журналу «Краса і мода» вона його носить. Вона його носить 7 років. Через 7 років вона бере це пальто, відносить його до кравця, там це пальто розпорюють, перешивають виворотом наверх, бо верх зносився, він витерся, знаєте. І людина носить ще 7 років це пальто, розумієте? Тобто, коли зрозуміти оцей совок, це треба уявити, яка була страшна, жахлива в людей бідність, що люди пальто перелицьовували на другу сторону. Я пам'ятаю, через це кажуть, що чого ці совєтські люди ходили все в такому сірому, все в такому темному. Ну, знаєте, якщо його 7 років треба поносити, а потім 7 років з другого, то воно має бути такого кольору, щоб плями чи ще щось на ньому не були помітні. І я згадую статтю в одному з журналів, по-моєму, це була якась крістіянка, роботниця, там піднімалося це питання, що чого ми не шиємо пальто з червоного драпу. Ну, по-перше, червоний драп купити, це ще треба було мати щастя. І от кореспондентка каже, моя подруга вирішила плюнути на ці всі умовності і пошити собі пальто з червоного. І вона рік його поносила з удовольствием. На другий рік вона його носила, скріпя серце. На третій рік вона вже не хотіла на нього дивитись. Сучасних людей виникне питання. А чого його на третій рік вже носити? Та віддайте його всякунд кудись, купіть собі друге, купіть собі куртку. Що у вас, одне пальто? І ви ходите в ньому от, цілі сезони? Так, одне пальто, і ми в ньому ходимо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий рік, коли ми вже не можемо на нього дивитися, навіть якщо воно витерлось, його поїла міль. Але другого пальта купити можливості немає. Я згадую той, що мені, щоб купити пальто, коли я була студенткою на першому курсі, то ми брали це пальто в кредит. І це не тому, що я хотіла якесь там супер-пупер пальто. Я була достатньо скромна в своїх помислах, я ніколи не хотіла там, ну, як хотіла, може, ну, я не оголошувала, що купіть мені джинси чи ще щось там, але просто другого не було. Оце єдиний варіант був купити пальто, взяти те пальто, за яке треба ще батькам рік виплачувати кредит. Якщо ви думаєте, що це було щось супер-пупер, якась дублянка, там шуба норкова, то ні, це звичайно драпове таке було пальто з тих, що носиш рік, носиш два, носиш 7, а потім на другу сторону. Але одночасно, тут я дуже підтримую Ганю, що одночасно нам човпли, що от красота – це ж не головне, це ж не головне. Заплетіть косички, головне, значить, чисто вберіться, і ви будете красиві. І я тут перед передачею обговорювала з Наталкою, таке було оповідання Олеся Гончара, називалось «Соняшники». Воно вивчалося навіть в шкільній програмі з української літератури в 60-ті роки. І там було, що скульптор отримав завдання. Міський такий скульптор, Жевжик, от з цих, не з цих, де крестьянка, а з цих, де краса і мода. І він приїхав в село ліпити скульптуру, ну, умовної Марії Козиревич, жінки, яка була ланковою, молодої жінки. І він подивився, і він все думав, яка ж вона негарна. І негарна, і руки в неї не такі, і, значить, і обличчя не таке. І там все описувалось,
яка ця, значить, ланкова негарна. Ну, це був ще такий стандарт Совка. Красота не главне, ну, ця людина, вона не красива. Але ми будемо дивитись і думати, вона не гарна, але краса – це не головне. Оце так іде це оповідання. І він дуже дивувався, що люди навколо, вони дружать, хтось в неї закоханий, вони раді з нею спілкуватися, а він дивиться, і вона йому не красива, а треба ліпити, бо замовлення таке, бо соцреалізм. І потім в кінці оповідання він попадає на поле і бачить цю ланкову. Як ви думаєте, що робила ця ланкова? Що вона робила, ця негарна дівчина, де краса у праці? Вона своєю ланкою йшла по полю і тако соняшники один з другим з'єднувала руками. Соняшники з'єднувала, щоб вони запилились перехресно, розумієте? 60-ті роки дівчата ходять полем ланка і соняшники з'єднують, щоб вони запилилися. Кілька гектарів, десятки гектарів вони отак проходять і з'єднують. І він дивиться і думає, Боже, як же ж гарно. А я думаю, ти би, сука, походив би так, хоч чуть-чуть, хоч один день, ти би зрозумів, в чому красота. Ну, він усвідомив, що це красиво, і, значить, став ліпити, а радянські діти в українських школах вивчали, що краса – це в праці. І десь приблизно в той час, значить, написав Максим Тадеєвич, хай з Богом спочиває, що трояндий виноград, красиве і корисне. Якщо ви пам'ятаєте це, значить, віршик про трояндий виноград, то там теж дівчина, яка в полі сапою помахала, прийшла додому і щось там квітничку собі ще троянди доглядає, бо їй, як і всякій людині, хочеться не тільки десятки гектарів проходити, а на якусь красу подивитися. Оце, слухайте, оце таке, що додовбувало людей в цьому совку, і ми, на жаль, ми з цим додовбуванням досі живемо. Скажімо так, що ми досі намагаються зрозуміти, що ж цій людині красиве, що в ній не красиве, і якщо вона дуже тяжко працює фізично, то в голові закладено, що це хорошо, пройти хорошо кілька десятків гектарів і руками попрацювати. Ага, тепер з цього я не знаю, як про моду, а ясно, чого соняшник не родив. Мені принаймні. Вітя, давай те саме. Ти хотів щось сказати? У мене кілька реплік. Перша репліка про шапки. Я коли був малий, в мене було кілька двоюрідних сестер, які от, ну, дівчата були вже, да, там, на виданні, умовно кажучи. Так от, коли пішла мода на шапки, вони сміялись, що вдягла шапку і можна голову не мити, все одно не видно. Стосовно косметики і в совці. Значить, те, що зараз називається нижнім рівнем косметики, воно в совки вироблялось. Це були туші ленінградське і ріжське, олівці для отих стрілок, помада губна, і рум'яна, і пудра. Це все було. Но, як правильно сказали раніше, що спочатку казали, що косметика – це плохо, а потім казали, що без косметики нельзя. Це мені нагадало, як у нас в школі спочатку ми писали ручкою, яку треба було в чорнила макати, потім авторучкою чорнильною, і все це обов'язково, а потім кульковою ручкою. А потім спочатку забороняли фломастери, а потім навпаки їх насаджували. Тобто це все повторювалось одне і те ж просто в різних галузях нашого тодішнього життя. Дивіться, і що важливо, щоб платок же для чого служив, не тільки шапка, щоб взагалі нічого не було видно. Які там волосся, що воно там уже повипадало, мити голову не мила, а мити було голову, взагалі-то нічим. Ну, це така тема велика, що я не хочу її навіть піднімати. Ігор хотів щось сказати. Я дуже швидко, от все, що говориться, воно, по-перше, мені особисто якось натякає на те, що
у будь-якому разі в Совку людей зводили, нівелювали до якогось єдиного стану. Ну, були, звісно, обрані, там це зрозуміло. Ганя сказала там про запахи. Я свого часу, мені ця тема була цікава, тому що один з моїх знайомих, коли поїхав за кордон, виїхав на ПМЖ в Ізраїль на початку 90-х, він став психологом саме через тему запахів. Бо колись він почув розмови про те, що пахнуть, як і одягаються, та як і косметикою там користуються не радянські люди, виглядають якось не по-радянськи. Да? То ми почули з ним свого часу таку фразу, що хтось там пахне не як совєтська людина. Тобто якийсь цікавий запах. Його це так зачепило, що він навчився на психолога, і ми з ним досі спілкуємось, що запахи – це... Ну, по-перше, це враження, а радянських людей позбавляли зайвих вражень. По-друге, це здатність продемонструвати своє «я». І тому нормальні люди обирають запахи, якщо їх це цікавить, саме для того, щоб підкреслити своє «я». А в Союзі що було? Було декілька таких фабрик, які залишилися ще з імперських часів, і вони будувалися, звісно, не росіянами, а там різними бельгійцями і іншими німцями. Були там Зінтерс, була фабрика «Нова Заря», її продукція продовжувала лінії ще до революційні. А все «Алея Паруса», Ігор, були ще «Алея Паруса» в Миколаєві. Так, було щось таке. І були ще місцеві фабрики, які... робили щось на кшталт тройного одеколону. І я пам'ятаю, що колись ще хлопцям, мої родичі багато там жили в комуналках, був свідком розмови. Один моряк в Одесі повернувся і розповідав, що люди там пахнуть по-іншому, гарно пахнуть. А інший, як я потім зрозумів, він в минулому був міліціонер, він був на підпитку і почав сперечатися. І фраза була приблизно така: от ти там поїздив, і зараз пахнеш як баба. Воняєш як баба. А що потрібно робити чоловіку? Тут так, з іронією. Та тройного одеколона вистачить для того, щоб морду помазати після того, як поголився, а якщо ж залишилось, можна і випити. І все, і нам цього достатньо. І це було так дуже жорстко, як кажуть, з остервенінням все сказано. І от подібні спічі достатньо часто доводилось спостерігати. І от саме через такі речі той мій колега став психологом, щоб дослідити, як же ж те середовище, в якому ми виростали, невигідно відрізняється від іншого, більш-менш притомного світу. Тобто людям давали можливість вражень, людям давали можливість демонструвати власне я. Те, чого не було в Совку, воно пригнічувалося. А зараз все ж таки є можливості гарно пахнути і нюхати різні запахи. У мене однокласник, в якомусь році, в 80-му, зробив собі манікюр. Не пофарбував, а просто пішов і йому підрізали, нігті і так далі. Над ним намагалися знущатися вчительки. Це як же пацан робить собі манікюр? На що, я йому нагадала, бути можна дільним чоловіком і думати, як красивий, де Олександр Сергійович Пушкін? Це затикало. Але ненадовго, тому що все одно, як же ж чоловік і про себе дбає. Надо ж, що ваняти. Ігор розповідав про нашого колегу Михайла Кіпніса з Ізраїля. Я думаю, було б дуже круто, якби ми його запросили на оцей випуск про запахи. Нам ми вже не один раз. Ганя, будь ласка, кажи щось. Я згадала, як із школи прямо з уроків нас відправляли відмивати в найближчу парикмахерську нігті, змивати і так далі. Зачіски робити хлопців відправляли прямо з уроків. І це було таке
неприємне відчуття, що ти у чомусь винен, в чомусь не так себе поводиш. Це перше. А ще ось я пригадала історію, коли в 6 класі мама мені купувала пальто, і ніде ми не могли знайти пальто, і знайшли якусь, ну, типу пальто-шинель. Вона виглядала як шинель, була дуже з такої грубої тканини і з чорним таким зі штучного хутра комірцем. І таке відчуття було, коли я його носила, ну, що я зійшла з картини десь про бідних селян, пригнічених і поневолених. І мама досі пам'ятає це пальто і відчуває, ну, переді мною якусь провину за те пальто, яке ми тоді купили. Тобто така історія була. А щодо запахів, я згадала, я ж, по суті, я жила дуже довгий час в комунальній квартирі. І звідки взятися тій культурі, ну, догляду за собою, коли черга стоїть в один єдиний туалет? І все моє життя, от перебудова, там, коли ми вже відділилися і почали жити окремо в своїй квартирі, це було таке щастя, і заново ми відновлювали ту культуру догляду за собою. Бо, по суті, ну, не було в нас таких умов, щоб кожного вечора митися під душем. Це вже мої діти, вони народились зовсім іншими людьми, вони зовсім з іншої культури народилися. А я це вже в свідомому житті вчилася цьому, і, ну, це було прикро. Потім, як я згадую, в яких умовах ми жили, ну, це просто жах. Я скажу, що в мене була ще ж така проблема, як часто підлітки буває, в мене були оці прищі підліткові. І це було, ну, подвійний жах, тому що в СССР, от писали там про лосьйон огуречний, а в СССР ж не було ніякої такої косметики для такої шкіри, коли вона з цими прищами. Оксана, і я пам'ятаю, Сульсенова мазь. Ну, я скажу ж, Вітя, це не косметика, Сульсенова мазь. Був лосьйон огуречний, була оця мазь, і були всякі, значить, настої трав. І це, і я пам'ятаю, Боже мій, що там тільки не робилося. Тобто це мені запарювали якусь там дідові воші траву череди, і це треба було змивати. І в мене була ця сульсенова мазь, і я в відчаї, я просто все обличчя нею мастила. Нею треба було там окремі частинки, а я пам'ятаю, що я була настільки, ті прищі, вони мене настільки допікали, що я прямо без кінця мастила це все обличчя, воно, звичайно, ставало тільки гірше. І були пивні дріжджі, і оце пивні дріжджі вважалися таким засобом, що треба приймати всередину, і десь ходили на пивзавод, виписували там ці пивні дріжджі, чи їх виносили з прохідної, щоб діти пили. І я можу сказати, що тільки тоді, коли вже з'явилась більш-менш нормальна доглядова косметика, і мені вже було далеко після 25, я побачила, що якщо нормально вмиєшся цією пінкою, там, цим скрабчиком, чимось таким помастиш, то не треба тобі цього всього жахіття, і шкіра може нормально виглядати, і ці проблеми, вони будуть не такими гострими. А в СССР це, звичайно, з лосьйоном огуречним, з відсутністю води і з мазію сульсеною, це було жахливо просто. А у мене було ластовиння, тобто віснушки. І якісь ідіоти знаходилися, які вважали, що з цим треба зафарбовувати. Типу, значить, наносити. Що це, Оксана, покажи, що це, про що? В цій книжці написано, як вибілювати веснянки, тому що це... Розкажи, почитай, будь ласка. Я зараз... ти розказуй, якщо я знайду, да, я буду розповідати.
Значить, вибілювати не хотіли, але не хорошо ходити з ластовинням, треба їх чимось мазати, якимось кремом, значить, маскувати. Потому що, а от що, потому що я не пам'ятаю, але слава Богу, що у мене в родині це все послали і так далі. Знову таки, я все-таки з дисидентської родини, і це стосувалося і одягу теж, а зараз у мене теж буде історія про пальто. Я вам зараз покажу це пальто. От у мене, значить, це свіжа колекція H&M, яка просто зараз продається. Бачите, от таке от пальто. Я в ньому, в такому пальті ходила приблизно з 79-го по 82-й рік. Воно було перероблено. Це штучне хутро, дуже легке. Абсолютно такий, я мацала його, ну такий, як було. Моя мати була в 1960 році в Парижі, купила там одну з самих перших синтетичних штучних шуб. Вона її не носила, тому що от це от тоді в совку виглядала, ну точно як біла ворона. Воно хоч і не біле, але такого не було ні в кого. А то, що у мене було, ще трохи було світліше. І от така світла. Не пойми, що це так називалось, як же можна оте носити. Вона не носила, але мені вона з цього пошила куртку. І я ходила, вона була дуже легка та куртка, дуже тепла, дуже практична. І ось знаходилися люди, які казали, да що це таке, доценти, кандидати науки, не можуть своїй дитині купити нормальну шубу. Що таке була нормальна шуба? Вона була в 10 разів важча за оте то от. Вона була із якоїсь цигейки, ну, тому що купити норкову – це було нереально і доцентам з кандидатами, але правильна шурба була норкова, а якщо ні, це було, значить, щось огромне, важке, страшне і незручне. І от мою маму сварили за те, що вона не зробила своїй доньці правильну шубу. Ну, слава Богу, доньці було глибоко пофіг, але мама все-таки через багато років купила своїй доні правильну норкову шубу, яка доні нахрен не потрібна, розумієте? Але ну отак от у неї відклалася от це от про... Тобто вона робила все правильно, і донька вдячна, і все хорошо, мені було зручно, мені було нахер. Я людина із тих, хто називається STEM, тобто я технар за і інженер. Мені ото, як я виглядаю, мене... Ну, воно мене, може, хвилювало там роки два мого життя, от такого підліткового, ну, коли все-таки тиск суспільства на мене, який був, я там намагалася фарбуватися. Ну, слава Богу, я дожила до часів, коли натуральне все, воно цінується, що не треба там на себе щось виливати, там замазувати, переробляти себе. От я яка є, така і є. Але в совку так нельзя було. Нельзя було бути таким, як ти є. Треба було бути, як ти правильно. От у мене є бумажка, наприклад. Школа виражає уверенность в том, що в дальнейшем она, я, буде учиться ще більш успішно, і що ви вместе со школой воспитаєте передового строителя комуністичного общества 1973 рік. Не воспитали, Дзузьки не вийшла. А як виглядав передовий строїтель, показувала вам Оксана, ти знайшла спосіб боротьби з ластовинням? Знайшла. Я тебе зараз, боже мій, я тебе обрадую, ти не знала такого. Веснушки можуть стати почти незаметними. Нафіга? Під влиянням наступних средств. Нарежьте мелко пучок мелкой петрушки зеленой, выжмите сок, добавьте равное количество некипяченого молока, полученной жидкостью смазывайте раз в день кожу лица и через 15 минут смывайте водой комнатной температуры. Теперь ми знаємо, звідки наш совєтський народ так сильно любить, і особливо жінки, всякі журнали з трешовими порадами. Тому що вони звикли тоді це читати як якусь альтернативу тому, чого ніфіга не було. Для мене досі загадка. Може, колеги зараз мають якісь ті, чому цей самий сраний совок не вмів виробляти ніяку пристойну косметику. А той самий духи «Красна Москва», здається, чи «Красний мак», от мене насправді сперли з духов «Шанель».
Це було єдине більш-менш нормальне, що було. А виробляли косметику в Польщі і привозили її з Польщі. Вона тільки польська. Моя тітка згадує, що в Москві на якомусь проспекті був огромний магазин польської косметики, в якій стояли постійні огромніші черги. Поляки випускали косметику, румуни випускали косметику, болгари випускали косметику, і німці випускали косметику. А завод не вмів випускати ніяку пристойну косметику. Вона вже то, що воно випускали, на себе не можна було накласти. І тому купували зарубіжну або якоби зарубіжну косметику, навіть в туалетах, про те, що згадували, в підземних переходах. Вітя хотів що сказати, скажи, будь ласка. Ну, люди добрі, ну це ж було соціалістичне розподілення труда в рамках соціалістичного же ж концтабору. Ну, одні виробляли косметику, інші виробляли взуття, треті виробляли меблі. Совок, в принципі, виробляв доволі невелику, але номенклатуру того, що ми зараз називаємо косметикою. Були і лосьйони, були і одеколони, були і духи, було і мило. Ну, як воно пахло, це справа інша. Просто... Ви ж розумієте, що в цей же час існував совєтський театр. А совєтський театр, особливо опера, особливо оперета, вона ж потребує гримування. І звичайно, що те, що ми зараз називаємо косметикою, воно в театрах було. І у кого були знайомі в театрі, вони могли знайти тональний крем, закрасити свої веснянки, чи там підмалювати собі щоки, як у тому фільмі про Марфушечку-душечку. Пам'ятаєте, коли їй буряками щоки натирали? Да? Ну, фільм «Морозка» називався. Ну, який фільм, така і Марфушечка-душечка. Тобто все це було, але в таких пропорціях, щоб від совєтської баби можна було почути запах Красної Москви. От совєтського мужика – русський ліс. А всі інші – ну, хто як. Хто як устроївся. Актерам – в першу чергу. Але я хочу показати… Яркам зовсім не треба, тому що, знову ж таки, мій улюблений Біляєв співав про це куплети. Дуже такі суроміцькі. Ну, так. Я все-таки хочу повернутися до слова моди і показати обкладинки деяких журналів мод. Я зараз почнемо ми з краси і моди, яку згадувала Оксана. Гляньте, це я вибрала, ну, я, можете запит, краса і мода 1977, а от ви бачите таку дуже красиву українську жінку. А, значить, ви можете самі це покласити, подивитися, як це все виглядало. От тут цікаво, я дуже хорошо пам'ятаю цей випуск, тому що тут був льон. У мене вся родина маніячила на льоні, і я теж, так от це то, що тут було, його реально не було ні в продажу, ніде. Такий льон знайти в Україні було реально нереально. І всі носилися, намагалися десь щось подібне купити. Можна було купити тільки в країнах Балтії нинішніх, але тільки не таких кольорів. Бачите, це не характерний для тих часів кольори. І ну от як це все виглядало, ви можете самі подивитися. Зараз я дивлюся на альтернативу. Альтернатива тоді був журнал «Урода» польський. Це теж обкладинка і теж 1977 року. Зверніть увагу, наскільки більше на цій жінці косметики. Тут є помада, тут є ті самі стрілки на очах, які згадували, нафарбовані, значить, тіні і так далі. Ну і можна ще поклацати. От ще такі, ну, красиво зробленою зачіскою, яку в Савку було дуже важко зробити з якихось причин. Я тоді не розуміла. Я зараз про ті часи згадую. От, значить, навіть загоріла якась жінка є, бачите. Все-таки можете зацінити різницю. Це один і той же час приблизно. «Урода». І що дуже було цікаво, «Урода» польською – це «Врода». Ну, це легко здогадатися україномовним, але не російськомовним. Я пам'ятаю, значить, ідіотські жарти російськомовних з Росії, не з України, стосовно назви цього журналу. А тепер дивимося журнал «Бурда Моден». Це то, що
показувала, значить, реальну альтернативу. Справа в тому, що Бурда доходила до нас якимось чином, значить, і що і в ті часи. Це був безумний раритет, його берегли. У мене у родичів досі є бурди 70-х років, от приблизно от ці. Подивіться різницю, що мені особисто, дитині 12-річній, туди впадала в очі, це різниця в кольорах, воно кольорове, це те, що згадувала Оксана. То, що абсолютно інші кольори, і один варіант – це те, що Оксана казала про от ці от заношені речі, але крім того, там були ще інші причини. Там були причини в тому, що, по-перше, у нас фарбами була жопа, а по-друге, у нас була жопа з технологією виробництва цих самих тканин, по-третє, у нас була жопа з екологією, у нас вийти на вулицю… Фурнітура, да. з фурнітурою була. Ну, ми про фурнітуру вже, по-моєму, говорили в попередньому совку, ми його прилінкуємо. І ще це все запилювалося. Тобто ти виходиш, а воно потім засирається. У нас смог був, у нас дуже багато в місті Харкові працювало заводів, воно все викидало повітря в атмосферу, потім пройшов досі, і це все чорне, блін. Або здохли всі огірки в саду, або помідори. Що ще? На цьому давайте, колеги, по одній репліці, або продовжуємо, давайте я. Я одну репліку на кінець, одну маленьку історію на кінець. В 70-х роках в нас в радгоспі побачили, що доярки ніколи не беруть відпустки. Вони не брали відпустки, бо з ким корови лишити. І один там, хто в кадрах працював, він десь там, це кінець 70-х, початок 80-х, він дізнався, що по закону можна їм виплатити компенсацію за ту відпустку, що вони її не брали багато років. І цю компенсацію їм виплатили, і, звичайно, припхалася якась комісія і вчепилася, що чого ви виплатили їм компенсацію. А комісія приїхала з города, там це саме. І кажуть, що цей чоловік, він до того голови комісії підійшов і каже, подивись, як вони працюють. Ти свою дружину послав би на таку роботу? І після того ця комісія замовкла, тому що ці доярки, отак вони ходили 5 кілометрів 3 рази в день туди-сюди пішки і все інше. І я просто хочу сказати, послухали те, що тут, і запитайте себе, ну, якби ті, хто зараз, чи хотіли б ми в такому жити, чи послала б я себе знову в таке? Та ніколи, добровільно ніколи. Я хочу сказати, що радянська влада в мене вкрала любов до зими, до певних, тому що мені ні во що було вдягтись. Я себе відчувала, я не любила шапки, бо їх не було таких привабливих, які б мені пасували взагалі. Тому зараз я відчуваю повне щастя в цьому плані, що я можу обирати і можу вдягатися так, щоб мені було комфортно в будь-який період року. І це дуже приємно чути, і я рада, що ми дожили до цього, і ми працювали всі, хто тут є, над тим, щоб так могло бути. А я хочу подякувати, по-перше, нашим патронам. У нас вже є 2 патрона, і у нас вже ми наближаємося до нашої першої мети зібрати $30 на Zoom. Нам треба 2 професійних зума для того, щоб з різних, щоб у нас був стабільний канал, щоб ми могли переключатися, щоб якщо пропаде одного інтернет в іншого, Харків, Вінниця, будемо сподіватися, що інші міста приєднаються. Так що дякую нашим патронам, не знаю, хто ви, але ви молодці, і ми будемо навіть для вас 2 робити ексклюзивний контент. А Савок Довбаний в Фейсбуці, в Ютубі, в Патреоні. Просто шукайте нас, підписуйтеся на нас, поширюйте нас, пишіть ваші спогади під цими відео або в групі Фейсбуці «Савок Довбаний». І пишіть, ми дуже дякуємо за коменти. Тут були шикарні абсолютно коменти у нас про те, що совєтські люди мали бути однакові, чого раптом, значить, що, і просили також згадати, не тільки брак косметики, а туалетного паперу, але привіт, ми вже це згадували, випуск є про туалети, ми його знову прилінкуємо для інтересу, при цьому нас, ми готуємо також спецвипуски, у нас скоро будуть спецвипуски, і на цьому ми з вами будемо прощатися, з вами був Савок Довбаний, номер 26, краса і мода. Пока.